Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Кличко організував Київський інвестиційний форум на 500 учасників, який обійшовся бюджету в 3,5 мільйона гривень. Про це повідомляють анонімні телеграм-канали. На сторінці цього тендера в Прозоро він описується як послуги з організації виставок, ярмарок і конгресів, організаційно-технічний супровід інвестиційного форуму міста Києва у 2023 році. Звичайно, це досить важливий форум. Як не крути, до нього вже приєдналися 15 європейських міст, а саме вони допомагають нам перемогти ворога та мають усю серйозність війни, яка склалася на даний момент. Але тут питання більше до Кличка, чи доцільно виділяти такі великі кошти на цей захід. Невже не можна було скоротити витрати, бо знову ж таки триває війна і ці кошти необхідніші ЗСУ? Усе ж наші партнери мали б зрозуміти, що скромність форуму саме через це і точно не були б проти. Щоб Києву вийти на довоєнні соцекономічні показники, знадобиться кілька років. За умови, що не погіршиться безпекова ситуація в столиці та економічна ситуація в країні, сказав під час форуму Кличко і сам же витирав великі бюджетні кошти на захід. Де ж тут логіка? Що важливо, це вже не перша така витівка мера Києва. Його частенько ловлять саме на нераціональному використанні бюджету та непотрібних закупівлях. Усі ж знають про барабани у столичних укриттях. Або ж кілька днів тому стало відомо, що в Кличка витратять понад 3 мільйони гривень на систему видачі електронних перепусток. Це ж таки важливо під час війни. Словом, Кличку час братися за голову та допомагати ЗСУ, а не витрачати кошти впусту. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.